Ви дивитеся марафон «Єдині новини». В ефірі інформаційна служба «Інтера». Я Олександр Просяник. Тисячі дронів, сотні карет швидкої та одиниць медичного обладнання – незлічена кількість військової амуніції. І це лише частина того, що Україна змогла придбати за кошти, акумульовані United24. Державній ініціативі, спрямованій на популяризацію України у світі та залучення пожертв на відновлення України. Їй виповнився рік. Хто залучає інвесторів та як планують розвивати цей проєкт далі – про це наш наступний сюжет. На річниці державної ініціативи «Юнайтед-24» спеціальні гості. Ті, хто доклав зусиль, щоб залучити до відновлення України мільйонні суми пожертв. Спортсмени, діячі культури і мистецтв, науковці. Усі вони – амбасадори «Юнайтед-24». Розпочинає свій шлях благодійниці в рамках ініціативи і голівудська зірка з українським серцем та корінням Іванна Сахно. Треба просити світ стримувати Росію у її численних воєнних злочинах. Це стосується і ПВК «Вагнер». Їх треба називати терористичною організацією через їхні масові порушення прав людини у всьому світі. Усе це треба робити, спілкуючись з конгресменами, різними уповноваженими, а також спілкуючись зі звичайними людьми. Акторка відповідатиме за відбудову українських шкіл і вже мріє про роботу над освітніми проєктами у визволеному українському Криму. Саме там акторка ходила до школи. Сумують за батьківщиною і її батьки. Проте відстань не заважає їм наближати українську перемогу. Вони вже відправили десь 5000 коробок в Україну з Лос-Анджелеса. Мій тато їздить в гарячі точки України і знімає події, які відбуваються. Тобто вся сім'я старається допомагати якомога більше. Ментором Івани Сахно в «Юнайтед-24» може стати її колега Лієв Шрайбер. За майже рік роботи амбасадором актор створив кілька проєктів зі збору коштів. Я започаткував організацію Blue Check Ukraine, яка займається гуманітарною допомогою. Це спосіб для людей, які підтримують Україну, зробити пожертви. І в Сполучених Штатах Америки ця кампанія була дуже успішна. Близько 20 років тому ви зняли фільм, в якому показали українське село. Чи плануєте ви зробити новий фільм про Україну? Безумовно. Я ще не знаю, про що саме, але він точно буде. Думаю, що я занадто високий, щоб зіграти президента, але я б дуже хотів. Робота амбасадора – популяризувати Україну та закликати робити пожертви на відновлення країни. Але це не допомога від них, а вдячність. Бо ж саме українці сьогодні захищають світову демократію. Такої думки друг України і оскароносний режисер Мішель Азанавічус. Я організував аукціон, попросив людей з кіноіндустрії, щоб вони віддали в якості лота якусь свою річ. Багато відомих акторів та режисерів, таких як Гільєрмо Дель Торо, Том Генкс, Тарантіно, Ален Делон, погодилися. І таким чином ми зібрали близько 250 тисяч євро для програми відбудови. Одна з головних цілей проєкту «Юнайтед-24» на наступний рік – підтримувати високий рівень цікавості світової спільноти до України. Державна ініціатива запускає нові напрями збору коштів. До відбудови медицини та оборони додається освіта та наука і гуманітарне розмінування. Представлятиме їх із десяток нових амбасадорів, які будуть представлені найближчим часом. У «Юнайтед-24» впевнені, що збори на ці напрямки будуть успішними. Наприклад, коли морські дрони запускали або армію дронів, вдалося якраз в той час більше збирати на оборону, що є взагалі нетиповим для міжнародних фандрейзингових платформ, тому що там корпорації, громадяни різних країн, вони не дуже звикли донатити на війну, і нам вдалося це змінити. Одна з найсильніших сторін «Юнайтед-24» – уміння розповідати історії. Саме тому зараз вони зосереджуються на пошуку нових, через призму яких світова спільнота зможе зрозуміти, який жах тут відбувається і що Україну треба підтримувати і надалі. Євген Бригер, Олег Невідомський, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».